Сьогодні набирає чинності закон про захист бізнесу від тиску силовиків. Як його прозвали самі ж автори? Закон маски-шоу «Стоп». Напередодні текст документа опублікувала газета «Голос України», тож відтепер правоохоронці, які приходять із перевірками до представників бізнесу, мають все фіксувати на відео і обов'язково долучати до обшуків адвокатів підприємців. В уряді переконані, цей закон пожвавить ділову активність в Україні.